Ребята, в Украине на «Н3 час новин» в студии працює Володимир Андрієвський. Вітаю вас. Вісьмох курсантів Донецького юридичного інституту госпіталізували до інфекційного відділення першої міської лікарні. Діагноз – гостра кишкова інфекція. Медики не виключають, що причиною отруєння могло стати неякісне вершкове масло в інститутській їдальні. Відібрані зразки відправили в лабораторію на експертизу. Нашли одну связь только с употреблением сливочного масла или масляного продукта, скорее всего, которая связывает их всех. Все они именно употребляли этот продукт, который выдавался в столовой института. И, естественно, не подвергался тепловой никакой обработке. Натомість у самому юридичному інституті всі звинувачення відкидають, запевняють, в їдальні готують добре, всі харчі якісні і проходять ретельну перевірку, перш ніж потрапити до столу. Будь-який продукт харчовий, який надходить до інституту, закріплюється відповідними сертифікатами, які прилагаються до цього продукту. І зараз вони також, так скажемо, обговорюються і підлягають обстеженню. В Одесі закрили порносайт всеукраїнського масштабу. Двоє чоловіків розповсюджували полуничку і рекламували послуги повії у мережі. Дівчата надсилали свої пікантні знімки і платили адміністраторам за рекламу. Ті, свою чергу, допомагали зв'язатися із працівницями галузі інтиму у будь-якій області України. Портал секс-послуг накрили у ході спецоперації. Організаторам світить від 3 до 7 років позбавлення волі. Влітку столиця розцвітне тисячами троянд, обіцяють чиновники. Квіти на клумбах міста висядять цієї осені. Вже почали у Подільському районі. Але чи не станеться так, як було влітку, коли закуплені на мільйони державних гривень троянди просто засохли? Чи врахували невдалий досвід чиновники, дізнавалась Ольга Коростельова. Клумбу на проспекті Правди у Подільському районі комунальники вже другий день засаджують трояндами. Це общегородська програма. Так, в кожному районі висаджується 10 тисяч кустів роз. А у нас в районі определено це місце. На наступний рік ще кілька місць планується. Тобто це програма такого цільової висадки. Вартість кожного куща десь 40-50 гривень. Загалом виходить майже півмільйона. Минулого разу, коли місто купувало троянди для квітників, все закінчилося скандалом. Сварка сталася через троянди, які минулого року Київзеленбуд висаджував на столичних клумбах. Серед них і ця біля Фролівського монастиря. Як бачимо, квітів тут немає, деякі троянди не прийнялися, інші засохли від спеки. Схожа ситуація і на інших столичних клумбах. Озеленювачі запевняють, таке не повториться. То була пробна партія троянд, які, мабуть, не були непридатні для умов України. Тепер троянди висаджують з особливою дбайливістю. Коріння кожного куща обробляють розчином із глини, мідного купоросу та корневіну, аби знищити збудників хвороб рослин і стимулювати їхній ріст. Більше гарантії для укорінення, для кращого укорінення. Аб корні оббалакуються, довше зберігається влага і краще приживаються. Усі рослини, розповідають комунальники, підгортають землею, аби не померзли. А влітку обіцяють захистити від спеки, щоб квіти не посохли, як попередні. Тут, як ви бачите, монтується поливозрушувальна система капельного поливу. Тобто під кожну рослину буде підведена водопровід для капельного поливу. Квітникарі переконують, ця клумба обов'язково зацвіте білими, жовтими, рожевими і червоними трояндами. Ольга Коростельова, Андрій Костюк, новини телеканал «Інтер». Погода в Україні псується. Сьогодні задощить і похолодніше майже по всій території країни. Зливи синоптики прогнозують на заході, півночі та в центрі України. Позначки термометрів поповзуть на кілька градусів униз. Дошкулятиме сильний вітер, пориву подекуди сягатимуть 22 метрів на секунду. Лише на сході та півдні сьогодні буде сухо і по-осінньому тепло. Разом проти підтоплення, як попередити стихійне лихо, буковинців навчали італійці. У містечку Новоселиця стартував проект, ініційований Європейським Союзом. Рятувальники, міські голови та науковці разом оглянули місця, що потерпають від підтоплень. Потім обговорили план з попередження та подолання наслідків надзвичайних ситуацій. Вже незабаром на Буковині планують створити волонтерську бригаду, яка здійснюватиме цивільний захист населення.
Насамперед треба сповістити населення про загрозу. На березі річок встановлюють спеціальні прилади, які вимірюють рівень води. Коли вона сягає критичної позначки, волонтери одразу ж відправляють смс-повідомлення людям, аби вони могли якнайшвидше покинути зону ризику. Мистецтво, яке допомагає людям. У столиці відбувся благодійний вечір української музики. Гості могли насолодитись звучанням бандури. Як це було та чим розплачувались за вхід, розкаже Ольга Сас. Книжки, одяг і взуття. За вхід на концерт відвідувачі розплачуються хто чим. Дехто несе зовсім нові речі, які не продались у магазині, хтось свої власні. Вони лежать давним-давно вже в шкафу. Вот, и, собственно, я знаю, что их носить мы не будем. Некоторые новые, некоторые, в принципе, не новые, но несколько раз одевались. Вот, вот есть такие вот красивые. Это то, что мои друзья мне предоставили. Вот. Потом это верхняя одежда, штаны, джинсовые, различные, красивые такие. Якщо ж непотрібного вдома не знайшлося, можна заплатити традиційно, гривнею. Суму відвідувачі теж обирають на власний розсуд. Гроші набагато легше конвертувати, щось, скажімо, там, більш нагально потрібно. В обмін на це дарують 2 години гри на бандурі. Музикант Іван Шумило заради акції приїхав до Києва аж із Трускавця. Благодійністю займається вже 10 років. Головний у цьому помічник, каже, його музика. Щоб публіка просто, як кажуть в народі, щоб душа розвернулася і звернулася. Без ніяких якихось перформансів, там якогось чудодійства, просто пісня, бандура і хороша атмосфера. Усе заради дітей, позбавлених батьківської опіки. Організатори впевнені, речі, які комусь не потрібні, їм стануть у пригоді. Ми допомагаємо людям за покликом власного серця. Дуже часто бачить цих дітей в дитячих будинках, розуміє, що їм насправді багато речей потрібні. Вони завжди їм раді і вони дійсно в нагоді. Люди валяються вдома, нічого не знають, що з ними робити. А тут опа, і діти щасливі. Після концерту всі зібрані речі та гроші повезуть у дитячі будинки Київської області. Ольга Сас, Вадим Ривун, новини телеканал Інтер. У аеропорту Монреаля на злітній смузі загорівся літак. На борту, коли почалася пожежа, було 2,5 сотні людей. Вогонь спалахнув у багажному відділенні і салон почав швидко заповнюватися димом. На евакуації пасажирів та екіпажу відкрили усі виходи і розгорнули надувні трапи. Кілька пасажирів поспіхом, покидаючи літак, дістали незначні травми. Причини загоряння розслідує спеціальна комісія. Бути чи не бути зимовій олімпіаді у Мюнхені – це питання місцеві жителі вирішуватимуть на референдумі 10 листопада. Саме від результатів голосування залежить, чи подаватиме місто заявку на проведення ігор у 2022 році. Тоді як Осло, Стокгольм, Пекін та Львів уже заявили про бажання стати господарями зимової олімпіади. Україна задекларувала свій намір напередодні, а 14 листопада направить офіційного листа до Міжнародного олімпійського комітету. Переможця мають оголосити у липні 2015 року. Чудова ідея провести зимову олімпіаду в місті, яке за півстоліття до того приймало літні ігри, та організувати урочисту церемонію на тому самому стадіоні. У випадку перемоги ми станемо першим містом, яке спромоглося підготувати умови і для літніх, і для зимових видів спорту. Асфальт, що світиться уночі, у Великій Британії розробили спеціальне дорожнє покриття, яке випромінює світло у темноті. Матеріал протягом дня поглинає сонячне проміння, а вже вночі починає світитися. На такій трасі навіть видніше, ніж від ліхтарів, та й дешевше таке освітлення, ніж електроенергія. Ноу-хау – крок у нове світле майбутнє, адже ним вже зацікавились тисячі компаній по всьому світу. Я вважаю, моя розробка дійсно стане корисною людям. Особливо актуальна вона у сільській місцевості, де ліхтарі не часто побачиш. До того ж, таке покриття природне і економне. Каліфорнієць відсвяткував свій 100-річний ювілей на висоті пташиного польоту. Такий екстремальний подарунок Вернону Мейнарду підготували друзі, коли дізналися, що стрибнути з парашутом – давня мрія іменинника. Напередодні Вернон пройшов обстеження у лікаря і відповідний інструктаж, а потім здійснив свій перший стрибок. Дебютантові підкорилася висота майже в 4 кілометри. Після приземлення Вернон зізнався, що це був його найкращий день народження. На цьому інформаційна редакція «Інтера» свої роботи не припиняє. Наступний випуск новин вже о 12-й годині. Вдалого дня і до зустрічі.